підкорення Еверестом. Вдруге в історії львів'янин зійшов на найвищу вершину земної кулі. А зробив це Ігор Яськевич, кандидат фізико-математичних наук, підприємець, плавець та вихованець чемпіона світу з плавання Георгія Прокопенка. Цікаво, що відбулося підкорення вночі із другої спроби. Спершу на півдорозі виявилося, що кисневі балони Ігоря були недозаправленими. Тому 55-річному львів'янину довелося підніматися на вершину з другої спроби упродовж доби. Нагадаю, першим із жителів Львівщини, хто підкорив Еверест, був Роман Городечний у травні 2018 року. Усього ж там побувало 30 українців.